Тисячі власників домашніх сонячних електростанцій з початку повномасштабної війни не отримують від постачальника повної суми помісячної оплати по зеленому тарифу, а останні 3 місяці не отримують нічого, навіть тих часткових виплат за відпущену ним електроенергію. Система, що була покликана сприяти енергетичній децентралізації України, а також стати джерелом пасивного доходу українця, через кілька років роботи дала збій. Чому перестали платити власникам домашніх сонячних електростанцій по зеленому тарифу? Чи збираються постачальники повертати існуючі борги? Та чи варто інвестувати зараз у встановлення домашніх СЕС? Спробуємо розібратися детальніше. За останні кілька років українці встановили понад 50 тисяч домашніх сонячних електростанцій. Бум зеленої генерації біля дому припав на 3 останні роки перед війною. Причин такого буму є кілька. Перша – бажання мати стабільний пасивний дохід. Держава зобов'язалася виплачувати власникам станцій зафіксований у євротариф, більш відомий як зелений тариф, який суттєво перевищував існуючі на той момент ринкові ціни на електроенергію. Завдяки підвищеному тарифу власники домашніх СЕС мали повернути інвестовані гроші за 4, максимум 5 років, а далі до кінця 2029 року, тобто до кінця дії зеленого тарифу, очікували отримувати стабільний дохід. Друга можливість – зекономити на оплаті за електроенергію. Власники домашніх СЕС споживають частину електроенергії, що виробляється станціями, а надлишок віддають у мережу. Економія насправді не суттєва, враховуючи, що населення купує електроенергію по пільговому тарифу. Але, по-перше, це все ж таки економія, яка б вона не була, а по-друге, всі розуміють, що тариф на електроенергію для населення буде зростати, тому з часом економія ставатиме більшою. До речі, а вам вистачає ваших доходів для сплати за комірне? Напишіть мені в коментарях. Ще до початку повномасштабного вторгнення здавалося, що через шалений інтерес українців до зеленого тарифу система рано чи пізно дасть збій, як це сталося у 2019 році з великими сонячними станціями. Війна, на жаль, пришвидшила події, і вже кілька місяців тисячі українців взагалі перестали отримувати належні їм виплати. Чому ж перестали платити? Є 2 ключові причини неплатежів. Перша – це неплатежі бізнесу за тариф на передачу електроенергії. Ключовим джерелом виплат коштів по зеленому тарифу для населення були гроші, отримані від українських підприємств за тариф на передачу електричної енергії. Війна зачепила регіони України з найбільшою концентрацією крупних підприємств. Частина з них була знищені під час воєнних дій. Згадати хоча б достатньо Азовсталь, найбільший металургійний завод у Європі, а частина опинилася на окупованих територіях. Та навіть на підконтрольній Україні території є підприємства, які суттєво зменшили своє виробництво через постійні обстріли або ж падіння попиту на їхню продукцію. Відтак, платежі тарифу на передачу електроенергію сильно впали. Крім того, частина споживачів перестали вчасно сплачувати послуги з передачі. Загальна заборгованість перед Укренерго за послуги передачі електроенергії зараз складає шалені 20 мільярдів гривень. Все це сформувало дефіцит коштів для виплат по зеленому тарифу для власників домашніх сонячних електростанцій. Друга причина – неплатежі Енергоатому. Після втрати контролю над Запорізькою АЕС, найбільшою атомною електростанцією Європи, справи Енергоатома суттєво погіршилися. У свої найкращі часи Запорізька АЕС могла генерувати половину прибутку компанії. Залишившись без суттєвого джерела доходів, Енергоатом почав накопичувати борги на різних сегментах ринку електричної енергії. Дійшло навіть до того, що борги Енергоатома стали відчутні і для власників домашніх сонячних електростанцій. Це сталося через те, що саме завдяки грошам Енергоатому постачальники отримують низьку ціну на електроенергію для населення. Останні місяці постачальники не отримують ці гроші, відповідно, не можуть розраховувати за власними боргами. Та чи позаду найгірше? Коли ж все-таки поновлять виплати? Спершу відзначу, що неплатежі власникам домашніх сонячних електростанцій є у всіх областях України. До прикладу, я порівняв Закарпатську та Дніпропетровську області. В обох областях не було виплат власникам домашніх СЕС як у травні, так і у червні. Загалом за ці 2 місяці накопичено боргів на Закарпатті на загальну суму 218 мільйонів гривень, а на Дніпропетровщині на 342 мільйони гривень. Якщо взяти інформацію по всій Україні, то йдеться про мільярди гривень боргів. Але є і позитив. Держава не відмовляється від своїх зобов'язань і планує продовжувати виплати, в тому числі і повертати існуючі борги. Ситуація з виплатами суттєво покращиться взимку, оскільки виробіток домашніх сонячних електростанцій стане меншим, а Енергоатом обіцяє повертати борги. Тому є надія, що у грудні ви будете отримувати виплати за травень,
липень поточного року. Але ситуація точно може повторитися і наступного року. І питання в тому, до чого загалом готуватися власникам діючих домашніх сонячних електростанцій. Що ж робити власнику домашньої сонячної електростанції? Якщо коротко, то набратися терпіння і чекати. Максимум через півроку власники домашніх сонячних електростанцій зможуть відмовитися від зеленого тарифу, з яким, як ви бачите, зараз великі проблеми. Замість нього ви зможете продавати електроенергію у мережу по цінам, що будуть наближені до ринкових. Тому скоро до вас може звернутися постачальник електроенергії з пропозицією продавати електроенергію у мережу. Раджу вам уважно ознайомитися з нею, адже вона може бути вигіднішою за зелений тариф. Якщо ж ви хочете бути зі світлом, коли світить сонце, а ваш будинок відключений через графіки відключень, то рекомендую розглянути можливість купити гібридний інвертор. Він дозволить передавати електроенергію з вашої домашньої сонячної електростанції до вашої оселі, навіть тоді, коли в мережі поруч електроенергія відсутня. Правда, ідея ця не з дешевих, адже гібридний інвертор коштує в середньому 8 тисяч доларів. Друзі, мене звати Андрій Жупанин, і ви дивитеся новини Енергетичного фронту. На своєму YouTube-каналі я регулярно розповідаю про найцікавіші події життя української енергетики і відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. Не забудьте підписатися на мій YouTube-канал для того, щоб слідкувати за всім важливим, що відбувається в українській енергетиці. Дякую. Чи варто зараз інвестувати в домашню СЕС? Насправді це залежить від вашої мети. Якщо ви хочете економити на комірному, не залежати від щомісячних виплат і готові чекати в разі накопичення перед вами боргів, то тоді так, домашню СЕС варто встановити. Завдяки високому зеленому тарифу її дохідність на папері є дуже високою, проте змушений вас попередити, що окрім проблем з виплатами, з 1 січня 2024 року знижується розмір зеленого тарифу для нових домашніх сонячних електростанцій на 10%. Відповідну поправку провів у Верховній Раді у липні цього року голова енергетичного комітету Андрій Герус. Якщо ж ви не хочете чекати місяцями, а то й роками на повернення боргів за відпущену вам електроенергію, краще добре подумати перед тим, як зараз інвестувати в домашню сонячну електростанцію. Насправді, якщо є зайві 20 тисяч доларів, ви не знаєте, що з ними робити, то я радив би вам розглянути опцію купівлі військових облігацій, по яким держава справно платить 18% річних. Отже, підсумовуючи, виплати власникам домашніх сонячних електростанцій мають найближчим часом відновитися. Тому очікуйте взимку платежів як за поточний, так і за попередні періоди. Власники домашніх СЕС, які не хочуть чекати місяцями на повернення боргів по зеленому тарифу, скоро зможуть продавати електричну енергію по максимально наближеним до ринкових цінам. Інвестиція у встановлення домашньої СЕС залишається, в принципі, непоганою ідеєю. Проте, як на мене, надійніше інвестувати в державні військові облігації. Дивіться мої випуски та вірте в ЗСУ. Ну а ми з вами побачимось наступного тижня.